Візовий скандал навколо російської делегації набирає обертів. Станом на зараз жоден представник Москви від охоронців і до самого міністра Лаврова і досі не отримали візи. А заявка була на 56 людей, це не враховуючи пул журналістів, екіпаж спецборту, а вони всі теж без віз. І хоча формально це наче і не пов'язано. Зрозуміло, чому у Москві раптом почали розмови про необхідність перенесення штаб-квартири Об'єднаних Націй з Нью-Йорка до іншого міста в іншій країні. Це така спроба натиснути на ООН. Дипломати кажуть, що питання такого рівня може вирішувати хіба що Генеральна асамблея ООН. І отримати її згоду навіть теоретично абсолютно нереально. Я думаю, що до голосування не дойде, тому що це абсурд. За такі речі ніхто голосувати не буде. Як в ООН ухвалюється рішення, чудово знає український дипломат Олександр Мацука. Свого часу саме він очолював секретаріат Ради безпеки організації. Каже, за всю історію Об'єднаних Націй було лише 2-3 випадки, коли починали обговорювати перенесення її штаб-квартири. Втім, щоразу переконувалися, це нереально. І якщо навіть генсекам ООН це не вдалося, зараз на вимоги Росії точно ніхто не піде. Тисячі людей, які тут працюють в секретаріаті ООН, програми розвитку ООН, ЮНІСЕФ, куди це все дівати? Це нереально. І росіяни це знають, що це нереально. Тут ще 193 місії в Нью-Йорку. У них тут вже майно, яке хтось знімає, хтось купив. І усе все зараз все кинуть. І їхати кудись, невідомо куди, і там купувати, ніхто не погодиться. Це по-перше. А по-друге, а хто, в принципі, ООН запрошував кудись? Вони що, в Москву хочуть його перевезти? Чи вони будуть там Нью-Васіки будувати? Всі ці заяви з Москви, каже дипломат, схоже, розраховані на внутрішню аудиторію, ніж на чиновників ООН, які чудово розуміють, що навіть дискусію про перенесення величезної міжнародної структури починати ніхто не буде. А от щодо віз для російської делегації. Ще є час, і американці свого часу, ще от в радянські часи, вони таку тактику вони використовували, коли тримали до останнього дня, давали візу за день до початку якогось там заходу. Кілька років тому вони це зробили, до речі, з Валентиною Матвієнко, яка малася сюди приїхати на генасамблею. І їй дали візу теж там за 2 дні до початку і з великими обмеженнями. Вона вразу не приїхала. Уже пробували робити це онлайн в міністерські тиждень. І, власне, тепер не обов'язково вже приїздити. Тобто ніхто ж тобі не забороняє виступити. Але чи погодиться за таких умов російська делегація летіти, якщо невизначеність із візами затягнеться? Чи виступатиме з промовою, якщо доведеться таки робити це дистанційно? Тим паче, що із ООНівської трибуни багато говоритимуть про війну, про воєнні злочини. Від однієї тільки України готується дуже потужний виступ. Явно й інші світові лідери, зокрема Байден, який відкриватиме високі дебати, засуджуватимуть Москву і вимагатимуть припинити бойові дії. Слухати це із кам'яним обличчям російській делегації явно не хотілося б. Вибір складний. Але поки триває ця візова невизначеність, яку дипломати розцінюють як прозорий натяк з боку Штатів. Для того, щоб прилетіти для виступу в ООН, варто було б дотримуватися статутних принципів цієї організації, головне з яких – рівність всіх держав, великих і малих, і обов'язковість вирішення будь-яких конфліктів винятково мирним шляхом. Зі Сполучених Штатів Дмитро Ванопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», «Марафон». Єдині новини.